Всім привіт! Ось так виглядає сорт Гурон. Він в мене якраз почав пристигати. І зараз ми його порівняємо з сортом Дюк. Мало в кого є сорт Гурон, Дюк є практично у всіх. Хто має висаджено навіть декілька кущиків, Дюк – це такий сорт ходовий. У мене він вже практично відійшов, сьогодні 20 липня, де-не-де ще є по декілька ягідок, основну масу вже зірвано. Ось це Дюк, зараз ми його зірвемо. Цього року він у мене щось такий не дуже солодкий, не можу сказати причини, чи то погодні умови, що було багато дощів. Ну, ягода достигала, гарна така ось. Не можу сказати, що це така крупна, але середнього розміру бували і дюки побільші. Ну, така ягідка. І зараз ми порівняємо її із сортом Гурон. Гурон трошки пізніше підходить. От зараз він якраз почав активно в мене пристигати. Це не дуже такий розповсюджений сорт. Він мало в кого є, але він дуже має хороші якості смакові. Ось дивіться, яка різниця між ягодами. Зараз ми зірвемо її. Ось це Гурон, це Дюк. Навіть якщо так порівнювати. Ось який розмір має сорт Гурон. Так, бачимо, що він практично майже в два рази більший за оцю ягідку сорту Дюку. Ось ця ягідка так само. Це Дюк, це Гурон. Справді дуже хороший сорт. Я навіть знаю по розмірах, він чи не більший від сорту Чандлер. Ну, по смаку він точно кращий за нього, тому що вона така досить солодка навіть зараз, якщо її спробувати, відчувається, що вона така солодка і смак досить насичений. На відміну від того ж самого Дюка. Дюк більше такий він, не знаю, чи він більше до промислових сортів. Насправді, Блюкроп солодший від Дюка, у мене Спартан кращий по смакових якостях від того ж Дюка. Цього року був. Ось така ситуація. Ну, якщо будете шукати ще якийсь сорт посадити, обов'язково беріть Гурон. Ви не прогадаєте, тому що по смаку і по вигляду досить крупний, набагато крупніший від Дюка. Просто красота. Чи на продаж, чи для себе на стіл. Він просто бомбезний. Ось декілька ягідок. Дуже гарна якість ягод.